час звучання сирени евакуація. Начальник Хмельницької обласної військової адміністрації підписав відповідний наказ, кого торкнеться. Укриття у хмельницьких дитсадочках. Скільки закладів не мають облаштованих бомбосховищ? Скільки абітурієнтів записалось на мультипредметний тест та скільки іде пунктів проходження діятиме на Хмельниччині? Такі позначки на одному з ринків Хмельницького вказують дорогу до укриття. Приватний підприємець Іван Кизлюк, який тут працює, каже, знає, де воно знаходиться. Чоловік під час тривоги туди спускається. Коли повітряна тривога, ми спускаємося вниз, бомбосховище. Ну і так само покупця розказуємо, куди йти. Покупець Геннадій каже, під час сирен ходить в укриття. На ринку не заставало, але якщо застає, то треба бігти в бомбосховище. Під час повітряної тривоги підприємці призупиняють торгівлю на ринку, а павільйони закривають, розповідає директорка ринку Наталія Ямборко. За її словами, на ринку чути сирени. Дирекція також попереджає гучномовець, що потрібно йти в укриття. Торгівельні зали закриваються, павільйони, торгові центри зачиняються і люди сходять в сховище. Начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій підписав наказ про заходи підприємців під час повітряної тривоги. Згідно документа, розміщеного на сайті обласної військової адміністрації, зокрема, торговельні центри, криті ринки, кінотеатри мають проводити евакуацію відвідувачів під час повітряної тривоги та ознайомлювати їх із розташуванням найближчих укриттів. Наталія Ямборко показує укриття ринку. Жінка каже, тут є Wi-Fi, телефонний зв'язок та радіо. Працює туалет. За потреби можна закачати свіже повітря через спеціальне обладнання. В цьому сховищі вже більше 35 років, тобто від самого початку створення цього відкритого ринку. Як розповідає Наталія Ямборко, відвідувачі ринку часто нехтують сиренами. Раніше люди, ми проводимо евакуацію, але люди, хто куди йдуть, не хочуть в сховище сходити. Заходило сюди 10, 15, 16 людей. За вчорашній день, от вчора було спрацювання, було, по моїх підрахунках, більше як 370 людей. В одному із торгових центрів міста про тривогу повідомляють гучномовець, каже менеджерка з реклами Вікторія Поліщук. За її словами, людей просять йти в укриття, магазини та весь торговий центр зачиняють. Скасували у центрі й розважальні заходи. Подіями в Полтавській області з цим торговим центром, з небезпекою, ми вирішили від власних заходів відмовитися. Під час лунання повітряної тривоги всі заходи зупиняються і всі орендарі, всі відвідувачі мають покинути приміщення і прислідувати до найближчого укриття. Не дотримується сигналу повітряної тривоги хмельничанин Станіслав Кузьмічов. Чесно кажучи, я не дотримуюсь, тому що вона занадто часто, якісь справи бувають часто в дорозі, але взагалі треба дотримуватись і не нехтувати це. Вікторія Поліщук каже, у самому торговому центрі укриття немає. Для відвідувачів встановили стенди з QR-кодами, за якими з допомогою телефона можна перейти та побачити карту сусідніх укриттів. По торговому центру розміщена інформація про те, що торговий центр під час повітряної тривоги не працює, і на входах-виходах розміщені банери, наклейки з QR-кодами. Сергій Гамалій на офіційній сторінці у Фейсбуці написав допис, у якому попросив дотримуватися заходів безпеки під час повітряної тривоги та спускатися в укриття. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. У боях на Донбасі загинув боєць Вадим Франчук з села Мушкутинці Дунаєвецької міської тергромади. Про це Суспільному розповіла Дунаєвецький міський голова Веліна Заєць. За її словами, 44-річний Вадим Франчук з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну пішов в Дунаєвецьку тероборону. Звідти був мобілізований до війська та відправлений на передову. У загиблого воїна залишилися батьки, дружина та двоє неповнолітніх синів, школяр та студент. Інформацію про дату та час поховання загиблого героя у міськвиконкомі Дунаєвецької міської тергромади повідомлять додатково. Станом на 14 липня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 37 870 російських військових. Противник втратив 1667 танків та 3852 бойові броньовані машини. Збройні сили України знищили 840 артилерійських систем та 247 реактивних систем залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 219 літаків, 188 гелікоптерів та 155 крилатих ракет. За 141 день повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів.
6 садочків у Хмельницькій громаді без укриттів. 4 мають укриття з недостатньою для освітнього процесу площею. Про це розповіла виконуюча обов'язки директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ольга Кшановська. Нині працюють 17 садочків з 54. Це ті, які мають укриття. У дошкільних закладах, які мають укриття, ведуться ремонтні роботи та роботи з дооблаштування. Це укриття одного з хмельницьких садочків. Тут 5 вихователів розмальовують стіни. Оксана Гоменюк малює гуашу квіти. Ми почали створювати умови, щоб дітям ще й було не страшно заходити в укриття, щоб їм було радісно бачити гарні стіни. Центральну частину стіни залишать білою. Це в нас буде така імпровізована сцена. Можливо, ми будемо тут виступати, коли буде тривалий час. Будемо показувати тіньовий театр дітям і навіть в планах показувати, демонструвати мультики. Ми його удосконалюємо і удосконалюємо. Переставляємо меблі, зміщуємо середки, додаємо малюнки. Діти все це помічають, і їм через це не страшно сюди спускатися, і вони мають що чим зайнятися. Вихователька середньої групи Катерина Ткачук розповідає, що проводить в укритті з дітьми розвиваючі заняття. За допомогою таких малюнків, які ми розмалювали з педагогами, можемо поговорити і про Україну, і поспілкуватися про наші національні символи, складаємо описові розповіді. За словами директорки садочка Олени Олександрівни, кілька років тому вони навели лад у підвальному приміщенні, частина якого зараз служить укриттям, і відтоді підтримували його у порядку. На облаштування укриття коштів не витрачали. Прибирали, білили, розмальовували укриття гуашевими фарбами самотужки. Батьки цьогорічних випускників подарували садочку, гучномовець та прожектор для укриття. Ми тільки розставили меблі, столики, стільчики, знесли ігрове обладнання, одіяльця, пледики. У садочку 6 груп. Кожна із них має в укритті власний осередок, розповідає директорка садочку. Загальна площа складає 125 квадратних метрів. Якщо врахувати, що на одну особу передбачено 0,6 квадратних метрів, то наше укриття забезпечує і дітей, і працівників на 100%. Наше укриття улаштоване штучним освітленням. У нас є вхід і запасний вихід. Облаштована кімната гігієни, також є медична аптечка, забезпечені мінімальним пакетом продуктів. На ремонт та облаштування укриттів в садочках, школах, профтехучилищах, комунальних закладах, позашкілля Хмельницької громади виділили 12 мільйонів гривень, каже виконуюча обов'язки директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ольга Кшановська. Ми зараз активно їх готуємо, дообладнуємо, тому що десь потрібно подивитися до вентиляції, покращити її, тому що раніше такої потреби не було. На сьогодні ми маємо 17 чергових садочків в різних мікрорайонах. Є в нас заклади дошкільної освіти, які теж не мають ні підвальних приміщень, ні цокольних приміщень, ні найпростіших укриттів. І в нас стоїть питання, яким чином забезпечити діяльність цих садочків. За словами Ольги Кшановської, скільки садочків Хмельницької громади прийматимуть дітей з вересня, залежатиме від ситуації в країні. Тому будемо дивитися ближче до 1 вересня. Можливо, ми знов-таки будемо залишати лише чергові. І лише ті батьки, які дійсно працюють і їм немає з ким залишити дитину, ми будемо забезпечувати таке функціонування. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. За інформацією Департаменту освіти, науки, молоді та спорту обласної військової адміністрації, цьогоріч на Хмельниччині свою участь у мультипредметному тесті, який здають замість ЗНО, підтвердили понад 7,5 тисяч абітурієнтів. В області створено 15 тимчасових екзаменаційних центрів на базі закладів загальної середньої освіти. 6 у Хмельницькому, по 3 у Кам'янці-Подільському та Шепетівці, 2 у Славуті та 1 у Дунаївцях. Передбачається, що в центрі під час однієї зміни складатимуть тестування 40-50 учасників. За словами заступника голови облдержадміністрації Володимира Юр'єва, цьогоріч обов'язковою вимогою для усіх приміщень тимчасового екзаменаційного центру є наявність у них чи поблизу укриття. Також у кожному центрі обов'язково будуть присутні представники поліції та ДСНС, які оглядатимуть територію та приміщення на відсутність небезпечних предметів та підтримуватимуть правопорядок. У разі евакуації вони ж супроводжуватимуть учасників до укриття та контролюватимуть, аби всі вийшли з приміщень центру. Нагадаю, цьогоріч у зв'язку із воєнним станом для вступу в вищі абітурієнти проходитимуть національний мультипредметний онлайн-тест. Він складатиметься з 3 блоків – українська мова, математика та історія України. Тест міститиме по 20 завдань з кожного блоку, на виконання яких відведено 120 хвилин. Основна сесія тесту відбудеться з 22 липня до 4 серпня у дві зміни. О 10-й годині – перша зміна, о 15-й – друга. Передбачено також проведення додаткової сесії у серпні та спеціальної у вересні.
На межі банкрутства, як під час воєнного стану працює туристична галузь та наскільки зменшилась кількість клієнтів турагенції Хмельницького. Слюсар та електромонтажник. На Хмельниччині збільшився попит на робітничі професії. До Дня державності України в обласному центрі з'явився новий стінопис. Пляжі на Чорноморському узбережжі в Одеській області порожні. Ми зв'язалися телефоном із власницею приватного готелю Тетяною та запитали, чи наважився хтось цього сезону приймати відпочивальників. Сьогоднішній день така ситуація, яка говорить про те, що туристичного сезону в нашому районі немає і не буде. Це скоплення народу, тобто лишнє привлечення уваги з ненужної сторони, скажімо так. За її словами, пропущений туристичний сезон – збитки для неї особисто та всіх підприємців району, які влітку приймали відпочивальників. Жінка каже, 3 роки тому вона взяла кредит на розвиток бізнесу і повернути позику їй ніяк не вдається. У Хмельницькій туристичній агенції Олександра Лопатюка цього літа пропонують відпочинок в Україні. Цього року ми моря не можемо пропонувати, то ми пропонуємо Карпати, пропонуємо Закарпаття, де можна теж покупатись, відпочити. Менеджерка агенції Леся Омельчук розповідає, куди цього літа їздять найчастіше. Це Кам'янець, Хутин, в нас є безкоштовна поїздка в Меджибіж для тимчасово переміщених, тернопільські замки. Мандрівки, каже директор агенції, здорожчали, бо подорожчало пальне. Мабуть, десь на 50% тури здорожчали, оскільки пальне подорожчало досить суттєво. Але на сьогоднішній день хоча б воно є. За його словами, працювати складно, клієнтів поменшало відсотки на 80. За тиждень в агенцію звертається приблизно 100 людей, але відпочивати люди хочуть і місцеві, і тимчасові жителі Хмельниччини. До нас звертаються люди, скажімо, і тимчасово переміщені, і досить часто звертаються люди, в яких рідні, близькі воюють. Я був здивований, коли дізнався, що в мене в салоні їдуть люди, яких рідні перебувають і в полоні. Вивозять дітей на відпочинки, на природу, оскільки природа – це найкращий психолог. Перезавантажити нервову систему. З таким запитом звертаються туристи в Хмельницький туристичний інформаційний центр, розповідає виконувачка обов'язків директора Анастасія Деліта. За її словами, найпопулярніші маршрути – Бакота, Кам'янець-Подільський, Маліївці, водоспад у Листі. Найчастіше ми пропонуємо екскурсії каньйонінг Поділля і стежками Поділля. Люди хочуть поїхати, відпочити, плюс покупатися. Тому ці екскурсії, вони найбільш актуальні. Я можу сказати, що туризм збільшився. Іногородні, каже Анастасія, більше цікавляться безкоштовними екскурсіями містом. Проводиться екскурсія в центрі міста біля укриттів та бомбосховищ і тривалість такої екскурсії 1,5 години. Чи їздять жителі області на відпочинок за кордон та наскільки активно, офіційної статистики немає. Представники хмельницьких туристичних агенцій, які пропонують туристам поїздки на морські узбережжя за кордоном, на камеру спілкуватися не захотіли. Не на камеру, кажуть, поїхати з Хмельницького на морське узбережжя за кордон можна хіба що автобусом у Болгарію. До Єгипту чи Туреччини можна дістатися лише з території Польщі або Молдови. А щоби туди дістатися, це додаткові витрати. Тож клієнтів у рази поменшало. І їхній бізнес, якщо не на межі банкрутства, то у дуже скрутній ситуації. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Хмельницьке вище професійне училище номер 25 пропонує вступникам з 9 класу здобути професії живописця, електромонтажника, слюсара з ремонту колісних транспортних засобів та слюсаря з механоскладальних робіт і діловода, розповідає директорка закладу Олена Загіка. За її словами, навчання безкоштовне. Хмельничанка Марія Бридак хоче здобути професію діловода, вступає після 9 класу. Я вирішила, щоб не тратити 2 класи і просто вже починати працювати з цією професією. Такий же фах хоче здобути Руслана Віт. Сподобалося. Знаю від знайомих дуже багато, які також вчилися. Максим Бартвіцький хоче стати слюсарем з ремонту колісних засобів. Мені з самого дитинства подобаються машини і подобається ремонтувати. До машинів в мене такий хист, люблю покерувати. Директорка училища Олена Загіка розповідає, викладачі закладу також проводять на освітньому хабі Хмельниччини безкоштовні курси для переселенців і хмельничан зі здобуття професій, які є в них в закладі. Ми можемо робити такі короткострокові освітні програми, індивідуальні для за запитом. Залежить від того, що обирає, скажімо, за запитом людина, яка звертається, заявник.
розробляється програма, ми дивимося по стандарту, наприклад, які теми варто вивчати, які види робіт потрібно йому опанувати. Здобути безкоштовну робітничу професію випускникам 9-11 класів, зокрема, і пропонує Вище професійне училище номер 11 Хмельницького, розповідає його директор Василь Селізар. Ми сьогодні готуємо такі професії – це сусар по ремонту колісних транспортних засобів, токарі, електрозварники, ріхтувальники кузовів автомобіля, електрики автомобільні, а також готуємо майстрів тепличного господарства. Директор Хмельницького обласного центру зайнятості Сергій Черешня розповідає, під час воєнного стану на Хмельниччині зріс попит на робітничі професії. За його словами, це пов'язано з тим, що кваліфікованих фахівців забрали на фронт. Це сільськогосподарські роботи, що стосується зараз сезону, йде збору урожаю зернових, далі підуть і ягоди, і фрукти, і вже по суті вони пішли. Це сфера послуг, продавці, обслуговуючий персонал, поварів. Залишається постійно потреба це водіїв категорії Д, є такі, що можуть на вантажних автомобілях працювати. Залишається питання токарів, фрезерувальників, зварювальників на підприємство, особливо «Укроборонпрому», де потрібно. Теж багато людей забрали, мобілізувались, пішли захищати державу, тому потрібна заміна, шукаємо. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Поряд із стадіоном «Локомотив» у Хмельницькому з'явився патріотичний стінопис. Ідея його створення належить працівникам спортивно-культурного центру «Плоскирів». Над муралом вони працювали спільно з командою художників-волонтерів. Офіційне відкриття заплановане на 28 липня, до Дня Державності України. Цей мурал, така патріотична інсталокація, намагалися прикрасити трошечки наш мікрорайон, ну і паралельно замалювати усякі такі надписи, не зовсім цензурні, так, які з'являлися на стіні нашого тиру. Зображений воїн-захисник, який так уособлює усіх сучасних захисників, які наразі боронять нашу Україну, малювала художниця-волонтер Дана Палаш, яку ми знайшли через соцмережі, потім так само волонтери продовжили її роботу. Спортивно-культурний центр «Плоскирів» запрошує до участі у благодійному турнірі з настільного тенісу, який відбудеться 15 липня. Початок змагань, розповідає представниця центру Ольга Шевцова, розпочнуться о 15-й. За її словами, турнір проводять у центрі не вперше. Учасники за бажанням зможуть зробити благодійний внесок за гру. Всі кошти передадуть захисникам. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соціальних мережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.